виспалися і зараз будемо їхати далі. Ну, поїхали. Учасники велопробігу виїхали із міста Сан-Мігель, де вони ночували. Звідти рушили на розлом Сан-Андреас у Каліфорнії. Зараз проїжджаємо таку ділянку дороги, де дуже вітряно. Зліва від нас, не знаю, може кілометрів 5-10, знаходиться океан. Звідти дуже дме сильний вітер. Машині потужний, що просто-напросто проти нього їхати, крутити педалі на рівній дорозі, ну, майже нереально. Не можемо розвернати на звичайній швидкості, якої би потрібно було. Далі вирушили на зустріч із представниками української діаспори у Сан-Хосе. У нас гори попереду, тому сьогодні дуже важкий день. Ми маємо сьогодні встигнути на 12:00 на зустріч. Нас зустрічають велосипедисти, а потім буде пікнік в нашу честь. Тому треба поспішати. Всім привіт! А зараз наш друг з України Міша проведе нам екскурсію по Google, по цьому чарівному місцю, де розташовані дуже багато дивних речей. І саме ми тут, ми в центрі інновацій. Українець Михайло Симбірський з Харкова, який проживає в Америці 20 років, привів учасникам велопробігу екскурсію. Тут неподалік, в Колорадо, здається, знайшли в пісках скелет динозавра. Найбільший скелет, який зберігся, замовили собі копію, яку подарували Гуглу. Вона з тих пір тут стоїть, і вона стала символом Гуглу. І він вже став символом Гугла. Зараз працюю в Гуглі. Я займаюся тут машин-лернінг алгоритмами, машинним навчанням, і здебільшого це обробка даних. Уявляєте собі, я зараз ходжу по будинку, по цілій структурі, де знаходиться Google. Ніколи не міг подумати, що я тут опинюся. Щодня учасники велопробігу долають в середньому 150 кілометрів. Богдан Боденчук, новини.